Отже, починає наш рейтинг 6-те місце Харківський окружний адміністративний суд, який визначив цільове призначення використання центру міста його громадянами. Цитую. Він заборонив, відповідно, проведення мирного зібрання, оскільки мешканці та гості міста з неповнолітніми дітьми відвідують центральну частину міста з метою культурного відпочинку. І проведення мітингу представниками Демократичного альянсу, що викрикують лозунги, може викликати їх негативну реакцію та обґрунтоване обурення, визначив суд і на основі цього заборонив проведення цього мирного зібрання. Отже, це 6-те місце. На 5-му місці знову Харківський окружний адміністративний суд, який, як в одному з відомих мультиків, отличився умовою сообразительністю, а я б сказала, навіть спостережливістю. Він заборонив проведення мирного зібрання на тій основі, і тут я цитую, «Слід відмітити, що вказаний захід планується проводити в зимовий період року. І для того, щоб у нас не виникло сумнівів, що це значить, в дужках зазначено, в умовах низької температури повітря». І далі суд робить геніальний висновок. Він пише, як наслідок можливе використання приладів опалення. Далі, у відповідності до правил пожежної безпеки в Україні, суд наводить ці правила і те положення з них, що улаштування тимчасових печей у приміщеннях, як правило, не дозволяється. Далі суд перераховує, що ще не дозволяється учасникам мирних зібрань розводити багаття, спалювати відходи тару, викидати незахашене вугілля та попіл на відстань менше 15 метрів від будівель та споруд, а також у межах, установлених будівельними нормами протипожежних розривів. Напевно, передбачається, що учасники мирних зібрань якраз от викидають незагашене вугілля і попіл під час їх проведення. І останнє в цьому рішенні, яке посіло 5-те місце, суд виніс вирок, так би мовити, усім мирним зібранням, які проводяться у зимовий період року за умовах низької температури повітря. Він пише, крім того, забезпечення пожежної безпеки при проведенні подібних заходів у межах міста потребує відволікання значної кількості особового складу підрозділів МНС, та оформлення відповідних дозвільних документів. Ну, напевне, передбачається, що учасники мирних зібрань от мають тягати з собою оці тимчасові печі. Ну, повітря ж холодне, щоб учасникам було комфортно. Це було 5-те місце. 4-те місце. У рейтингу посів Миколаївський окружний адміністративний суд. Він відзначається особливо ревностним піклуванням стосовно засад моралі і взагалі моральності суспільства. Тут треба цитувати. Суд вважає, що проведення акції біля прокуратури Миколаївської області, під час якої передбачено тримання портрета прокурора Миколаївської області Гальцова вниз головою, з подальшим вкиданням портрета в урну для сміття, суперечить моральним засадам демократичного суспільства, створює реальну загрозу порушення громадського порядку, охорони здоров'я, портрета, напевне, чи моралі, та захисту прав і свобод інших осіб. А також дані дії можуть призвести до заворушень між учасниками акції, напевне, за право, хто ж кине портрет в урну, та іншими особами. Це було 4-те місце. І 3-те місце знову посідає Миколаївський окружний суд. Йому не пощастило. Власне, попри попередню заборону, учасники акції вже іншої також захотіли використати аналогічний сценарій, але на цей час вони хотіли спалити портрет міського голови та начальнику департаменту ЖКХ з метою висловлення протесту проти дій посадових осіб. І Миколаївський окружний адміністративний суд показав, що він має широку фантазію, і йому абсолютно не проблема придумати іншу підставу для заборони. Суд вважає, що у випадку вчинення дій, зазначених у заяві повідомлення відповідача, існує загроза заворушень, а далі пояснення чому. Так як дана акція буде здійснюватись в небезпечний для здоров'я та впливу на психіку людей
та самого організатора спосіб. Ну, не інакше, як виключно щирою мотивацією суду і турботою про здоров'я учасників і організаторів, ну, не можна це рішення ніяк пояснити. Друге місце. На другому місці опинилося рішення Окружного адміністративного суду Києва. Пам'ятаєте, коли влітку на 6 днів з 4 до 9 липня суд заборонив усі мирні зібрання в центрі Києва, в тому числі під заборону потрапила спонтанна акція під Українським домом проти законопроекту Ківалова-Колесніченка. Так от, напевно, учасникам акції під Українським домом було особливо цікаво дізнатися, чому вони не можуть проводити акцію і висловлювати свій протест проти прийняття цього законопроекту. Адже цією причиною на цей час стало святкування Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки. Суд у своєму рішенні описує в кількох абзацах важливість цього свята, а далі прив'язує до цього реальну загрозу терористичних атак. І далі цитата. Посольство США в Україні направило лист до КМДА, в якому просить посприяти в забезпеченні заборони проведення іншими організаціями публічних заходів та демонстрацій навколо резиденції посла США. Те, що в цей периметр радіус резиденції посла США ще потрапили кілометри, да, от, протяжністю інших міст, вулиць, районів, власне, окружний адмінсуд, який використав цю підставу, не зупинило. І перше місце. Ви знаєте, от, читаючи ці рішення, дуже було важко визначити, ну хто ж посяде перше місце. Ну, ми вирішили всім суддям сказати, щоб вони не засмучувалися, що саме входження в цей рейтинг – це вже є перемогою, з чим ми їх вітаємо. От. Але на першому місці у нас Черкаський окружний адміністративний суд. Суд цитує і детально вивчає профільний закон України про боротьбу з корупцією, а далі на основі вивчення цього закону робить геніальний висновок. І тут я не буду коментувати, я просто це зачитаю. Нормами закону не передбачено право громадськості на проведення мирних зібрань як захід щодо запобігання і протидії корупції. Таким чином, доказів, які б свідчили про корупційні дії голови Черкаської обласної державної адміністрації, суду учасники мирних зібрань не надали. А проведення мирного зібрання, направленого на боротьбу з корупційними діяннями голови Черкаської обласної державної адміністрації, призведе до розповсюдження неправдивих відомостей, що негативно вплине на імідж влади. Тобто суд сумлінно захищає імідж влади і відстоює пряме, як він у його розумінні, виконання закону України про протидію боротьбу з корупцією. Ну,